Це три карантинні вольєри парку. У середньому з них – ведмеді, яких нещодавно перевезли до реабілітаційного центру. Третю добу тут знаходяться двоє дорослих ведмедів та три ведмежати, розповідає голова громадської спілки «Нове життя» Сергій Романчук. Так, як і всі ведмеді, вони зранку дуже активні. Вони граються, купаються, бігають. Вже пробували лазити по деревах, особливо маленькі ці. Це для них нове, це для них цікаво, тому що вони проживали раніше в вольєрах, де не було такого середовища. Вони тепер зараз, коли припікає, зараз обідня пора, трошки сонце припекло, вони відпочивають. У ведмедів є свій раціон з необхідними продуктами, розповідає звірівник парку хижаків Ярослав Гаврилишин. Звірів годуємо овочами, фруктами. Також в раціоні у нас є м'ясні продукти, які знаходяться в морозильній камері, риба. Основне харчування вечором і рано, а протягом дня ми теж даємо їсти їм. Більше 2 років ведмеді перебували в іншому центрі, що у Хмельницькому. Сюди вони потрапили із цирків, розповідає керівник громадської організації «Зоозахист» Сергій Пальохін. За його словами, ведмедів передали до нового парку, аби покращити їхні умови проживання. Лікар, професор лікував їх дуже, там і капельниці робили, от все таке. Потім зроблені були всі щеплення, які необхідні, згідно норм ветеринарного обслуговування тварин. Ну і от, так скажемо, старався я, і люди допомогли, зробили на той час вольєр, який відповідав вимогам. Ну, зараз вимоги змінилися, що треба набагато більше робити вольєр. Ну, це дуже великі кошти коштує, в нас нема можливості було збільшити даний вольєр. Тому було прийнято рішення, що їх передати в більш, на, скажімо так, добрі умови. Серед тварин, які перебувають у реабілітаційному центрі парк хижаків – ведмеді, вовки, лисиці та птахи. Усі проживають у умовах дикої природи, каже Сергій Романчук. Умови життя звірів в нашому середовищі дуже наближені до середовища природнього, до лісу. В кожному вольєрі є басейн і є поїлки до басейну. Постійно протікає свіжа вода. Є тут рослинний світ, який знаходиться в лісі. Ведмеді можуть розвивати свою швидкість до 50 кілометрів на годину. Це навіть швидше, як наші олімпійські чемпіони. Правда, не на велику дистанцію. Також ведмеді дуже добре плавають, ниряють. І також ведмеді дуже добре лазять по деревах. Це оздоровлення тварин. Тут привозять тварин звідусіль. Вони оздоровляються, їм надається ветеринарна допомога. У них тут найкращі умови. Не такі, як в парку, тут в зоопарку. За словами Сергія Романчука, в парку на даний час є 8 вольєрів розміром 200 метрів кожний. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.